Друзі, тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Ви приймете силу. Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами говорили, я читав кожному з нас Дії, перший розділ, 8 вірш, Дії 1:8. І ми говорили, там написано було, що коли зійде на вас, коли зійде на вас сила, ви приймете Духа Святого. Зараз будемо читати. Так от, сьогодні я хочу говорити саме про цю другу частину. Що ж означає ви приймете силу? Ви приймете силу. Ви приймете цю силу. Згадався мені такий фільм, можливо, хтось з вас дивився, хтось не дивився, може подивіться, така, знаєте, весела історія. Хто дивився цей фільм? Брюс Всемогутній. Пам'ятаєте, як тільки він отримав, там герой головний, як тільки він отримав силу, що він почав робити? Луну притягнув, там машини вліво, вправо. Ну, він став використовувати цю силу, друзі, на свій власний розсуд. Чому? Тому що коли тобі дається сила, а ти не знаєш призначення, ти не знаєш кінцевого призначення цієї сили, для чого вона тобі була дана, друзі, є величезна проблема. В нас ми отримуємо разом із силою величезну відповідальність. Ми отримуємо величезний виклик. Якось я пам'ятаю, нашому Ілюші ще було 5 чи 6 років, я точно не пам'ятаю, чи 4 роки, йому сподобався фільм «Людина-павук», перша частина. І там дядько оцього людини-павука, він йому каже, якщо ти отримав силу, ти маєш розуміти, що з силою ти отримуєш величезну відповідальність. Величезну відповідальність. Друзі, так само нам, як християнам, ми маємо розуміти, що отримуючи якусь силу, ми отримуємо величезну відповідальність і одночасно ми отримуємо величезну, величезний поштовх до розуміння всього, що відбулося в житті кожного з нас, коли ми отримали цю силу. Амінь. Давайте ще раз прочитаємо, будь ласка, Дії, перший розділ, 8 вірш. Дії 1:8. Давайте прочитаємо разом, друзі. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Іудеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Ви знаєте, друзі, якщо ви дійсно з відкритим серцем, я люблю, коли християни читають Біблію з відкритим серцем, тобто не намагаючись знайти в Біблії підтвердження наших власних роздумів, наших власних розумінь чогось, ні. Відкритим серцем, коли ти читаєш для того, щоб прийняти і відкрити, зрозуміти для себе те, що Господь хоче сказати тобі. Не те, що ти там хочеш побачити, а те, що Господь намагається тобі сказати. Ви знаєте, є така картина українського, видатного українського митця, він вже в минулому, його вже немає в живих, Малевич, Казимир Малевич, «Чорний квадрат». Хто чув про це? Ось, бачили, можливо, я не говорю, що бачили саме цю картину, оригінал, можливо, ви бачили десь там репродукцію, або десь там в інтернеті бачили цю картину. Ви знаєте, ця картина досить така провокаційна. Чому? Тому що в цій картині, друзі, лише одиниці бачать «Чорний квадрат». Решта, знаєте, вони тих питають, що ти бачиш в цій картині? І люди починають, я бачу в цій картині нескінченість серед закінченості. Я бачу різноманіття. Яке різноманіття? Це чорний квадрат. Я бачу різні кольори. Послухайте, друзі, слухайте уважно. Коли ти читаєш Біблію, це не картина Казиміра Малевича. В ній треба бачити те, що заклав туди той, хто її написав. Бо якщо ти в Біблії, кожен, ти починаєш бачити щось своє, друзі, то одного разу ми ризикуємо почати розуміти, що Біблія взагалі це книга, яку пишемо чомусь ми. Знаєте, є 4 Євангелія. Євангелія від Матвія, Євангелія від Марка, Євангелія від Луки, Євангелія від Іоанна, а в деяких людей ще Євангелія від Болвана. 5 Євангелія – це те Євангелія, яке ми самі пишемо для себе. Ми з 4 Євангелій вибираємо щось, що нам підходить, і ми пишемо це Євангеліє. Так от, друзі, дивіться, в цьому вірші я хочу, щоб ви побачили зараз не те, що я вам намагаюся сказати. Давайте побачимо те, що тут пише Господь. Дивіться, Він каже, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Давайте розуміємо. Коли Дух Святий сходить для нас, на нас, друзі, в цю саму мить ми отримаємо дві речі. Перше, ми отримуємо силу. Але, як я вже сказав, сила для чогось. Так чи ні? Якщо ти отримав силу просто так, друзі, одразу дивіться фільм «Брюс Всемогутній». Луну притягнув і почалось.
Хаос починається на землі. Ні, друзі, коли ти приймаєш силу, ще раз, друзі, ти приймаєш водночас одномиттєво, ти приймаєш відповідальність. Скажи зі мною, відповідальність. Друзі, прийняття сили означає прийняття відповідальності. Саме тому Господь тут каже, і як ви приймете, злине на вас Дух Святий, і ви приймете силу, Він каже, ви станете моїми свідками. Дивіться, ми говорили про це минулого разу, і не просто Він каже свідками. Дивіться, є багато християн, коли ти до них звертаєшся, кажеш, брат, давай спробуємо це зробити. Я вам хочу сказати, правда нашого життя заключається в тому, що сьогодні 99,4% християн, коли ти їм говориш, давай спробуємо зробити це для Бога, знаєте, що вони відповідають? Слухайте уважно. Я не можу. Я не вірю. Я не думаю, що в мене це вийде. Хто чув такі відповіді? Можливо, ви навіть відповідаєте так само, друзі, сьогодні. Знаєте чому? Тому що ви не усвідомили правду цього віршу. Ви не усвідомили те, що Господь, ще раз кажу, Він намагається сказати. Він каже, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде. І Він каже, ви будете свідками. І далі, дивіться, що Він говорить. Він говорить людям, які в той час знаходились під тиском Римської імперії, яким не було дозволено віру свою навіть поширювати. Після цих віршів, після цього віршу, друзі, після цієї історії, 300 років Римська імперія намагалась знищити християн. Знаєте, що вони робили? Вони їх віддавали диким звірам. Вони їх живцем варили у кип'ячій олії. Друзі, вони їх розпинали, вони їх робили з ними що завгодно з цими людьми. Знаєте чому? Тому що вони не хотіли допустити ось цього. Вони стали свідками спочатку в Єрусалимі. Потім вони розійшлися, вони стали свідками в Юдеї. Потім вони пішли до Самарії, там, де взагалі не приймали юдеїв. Вони пішли туди, і Біблія говорить, вони пішли до останнього краю землі. Хочу вам, друзі, дати такий, знаєте, уявний приклад того, як відбувався, як практично реалізувався цей вірш. Хто мені нагадає, скажіть, будь ласка, яким чином закінчилось життя 11 з 12 апостолів Ісуса Христа? Хто мені скаже? Вони загинули мученицькою смертю, друзі. Чому? Під час чого? Друзі, під час того, як вони були свідками. Хтось був свідком в Юдеї, хтось був свідком в Єрусалимі, хтось був свідком в Самарії, а хтось був свідком аж до останнього краю землі. Ми знаємо, що Філіпа, одного з учнів Ісуса Христа, вбили стрілою. Де? В Індії. Ми знаємо, що Андрій, один з апостолів і учнів Ісуса Христа, він дійшов аж до київських пагорбів. Ми знаємо, друзі, що деякі з цих людей, апостол Павло, друзі, він загинув в Римі, він обійшов майже все Середземномор'я. Друзі, ці люди, вони зрозуміли, що коли на тебе сходить Дух Святий, ти приймаєш силу для того, щоб бути йому свідком. Амінь. Вони прийняли, вони зрозуміли, вони усвідомили відповідальність, яку вони отримали. Так от, друзі, я хочу сказати, сьогодні Дух Святий, він є на кожному з нас. Амінь. Підніміть руку, скажіть, будь ласка, перед Богом зараз, на кому є дійсно Дух Святий? Ви знаєте, ви усвідомлюєте, ви розумієте це, що він зараз на вас. Так от, я хочу сказати, він не просто так. Він не просто так на тобі. Дух Святий зійшов. І ще раз кажу, не просто зійшов. Якби в цьому вірші не було цієї першої частини, ви приймете силу. Хочу сказати, друзі, це була б пропозиція. Гарна, непогана, така досить інтригуюча пропозиція. Пропозиція, я зійшов на тебе, а давай ти будеш свідком. А людина каже, слухай, я не можу. Дивіться, що робить Господь. Він сходить Духом Святим, і він не просто сходить, він каже, я сходжу в силі для того, щоб дати цю силу тобі. Друзі, коли тобі дана сила, ти маєш одразу зрозуміти, що зворотньою стороною, ще раз кажу, будь-якої сили є відповідальність. Зворотньою стороною будь-якої сили є відповідальність. Ви знаєте, це було, якщо я не помиляюсь, ні Альберт Ейнштейн, я забув, хто, Нікола Тесла. Колись Нікола Тесла був такий видатний винахідник, хто чув про нього? Так ось Нікола Тесла, коли він знайшов там деякі збройні ідеї зброї, знаєте, що він зробив? Він віддав свої винаходи одній стороні,
І він віддав свої винаходи іншій стороні, тому що він сказав, не можна, це безвідповідально, знайшовши таку силу, відкривши таку силу, це не безвідповідально, віддати її тільки в одні руки. Лише в одні руки. Він сказав, це має стати надбанням всього людства. Ви знаєте, що Нікола Тесла був людиною, яка, він дуже прогресивно мислюча людина. Він сказав, коли він винайшов, коли винайшли перемінний ток, він сказав, ток має належати кожному. Якщо ви знаєте чи ні, один з його експериментів був, він намагався бездротова передача току на будь-яку відстань. Це те, над чим він працював в одній з своїх лабораторій. І, до речі, саме через це йому припинили фінансування, тому що люди, які давали йому гроші, сказали, слухай, ми розуміємо, що електричество, електричний ток, вони сказали, електричний ток, енергія електрична, вона не має належати всім, вона має належати нам, бо ми можемо за неї отримати гроші. Друзі, якби Нікола Тесла сьогодні був, його б дратувало те, що сьогодні піднімаються, наприклад, тарифи. Він би сказав, а чому? Чому? Чому так має бути? Ви знаєте, вивчайте історію, до речі, люди. Якось був такий Ендрю Карнегі, можливо, хтось з вас чув чи ні, був такий одна з людей, це не Дейл Карнегі, який книжку написав, це Ендрю Карнегі. Це був дуже... Да, це був який? Сталевий магнат, да. Так ось він, друзі, ви знаєте, він зробив одну дуже видатну річ. До початку його бізнесу нафта транспортувалася, як паливні матеріали, вони транспортувалися лише виключно залізною дорогою, залізними шляхами. Виключно вагони з нафтою їхали. Що вигадав Ендрю Карнегі? Він сказав, слухайте, а давайте зробимо інакше, а давайте зробимо труби. І вони винайшли ідею сталевих труб для того, щоб перекачувати нафту. Це одномоментно, скажіть, будь ласка, що дорожче, перед залізницею відправляти чи через трубу качати? Залізницю дорожче. Він знизив, друзі. Тобто, бачите, він зробив. Ще раз хочу сказати, друзі, кожного разу, як тобі дається, передається, як тобі дається якесь благословення від Бога, ти маєш зрозуміти, будь-яке благословення одномоментно надає тобі також, має надати тобі також розуміння, усвідомлення відповідальності. Амінь? Так от, друзі, коли Бог говорить тут, ви приймете силу, я хочу, щоб ми зрозуміли, друзі, що це за сила. І як ми маємо її використовувати. Так от, я б хотів сьогодні, щоб ми зазирнули, друзі, за лаштунки цього. І так, що саме за силу ми приймаємо, про яку тут нам говорить Христос? Про яку силу Він говорив? Якщо можна, виведіть, будь ласка, слайд. Я хочу, щоб, друзі, ми подивилися складові цієї сили. Сила, про яку говорив Господь, ви приймете силу. Ось ця сила, друзі, це є ніщо інше, як 5 складових. Я просив зробити один слайд. О, дякую, оцей слайд. Перше, друзі, це сила воскресіння. Друга складова цієї сили – це сила благодаті. Третя, друзі, це сила святого життя. Четверте – це сила служіння. І п'яте – це сила перемагати. Знаєте, я завжди, коли я чую, що люди кажуть, говорячи про цей вірш, вони кажуть, о, сила Духа Святого – це сила для зцілення, це сила ще для чогось. Друзі, це так, це правда, але це лише одна частина цієї сили. Тобто ти не можеш сказати, що... Наприклад, автомобіль – це для того, щоб він отак робив, коли ти його заводиш. Скажіть, будь ласка, чи робить автомобіль, коли ти його заводиш, так? Робить чи ні? Робить. Для цього ти купуєш автомобіль чи ні? Це лише одна складова. Тобто ти не можеш сказати, що це є кінцева мета отримання автомобіля. Друзі, автомобіль – це про рух, це про те, щоб доставляти кудись когось, це про комфорт, це про щось, це багато складових. Так само, друзі, коли ми говоримо про силу Духа Святого, яку ми читаємо, це є складові. І ось про них, ми маємо усвідомити, і саме в цих складових, до речі, є відповідальність, вона закладена там. Якщо ми будемо зараз з вами, друзі, дуже так прискіпливо дивитись, ви побачите одразу ту відповідальність, яка закладена в кожній із складових цієї сили. І так, давайте подивимось на першу. Сила воскресіння. Це перша і найголовніша складова сили Божої. Можна, будь ласка, пояснення там, де місце з Біблії? І так, друзі, сила воскресіння. Друге послання до Коринтян, 4 розділ, 14 вірш. Знавши,
що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Друзі, що таке є сила воскресіння? Знаєте, я сьогодні освічив, говорив про Діму. Знаєш, я з тобою був знайомий тоді, коли ти ще, вибач мене так, коли ти ще отак от був. Я був вже з тобою знайомий. Коли ти отак був. Бог знав тебе, він торкався тебе. І знаєте, це в нас так, ну, жартом називають, знаєте, наше сучасне ПВО, да? Люди, які, на жаль, там, ну, солі використовують. Бачив такі, да, хлопців? Бачили, знаєте, про кого йдеться мова? Які отак стоять, не наче вони заснули. Да, наблюдателі за шахедами. Так от, друзі, людина така, вона гине. Вона приречена на те, що загине вона. Вона приречена на те, що з неї нічого не вийде. Але, друзі, коли Дух Святий зійшов на землю зійшла разом з ним сила воскресіння. Що таке сила воскресіння? Пам'ятаєте, я говорив, в минулому місяці ми говорили, що сила воскресіння – це здатність долати смерть. Це змінило вирок. Смерть означала смерть, але з силою воскресіння і з воскресінням Ісуса Христа прийшла можливість, яка відкрила двері і сказала, смерть – це не завжди смерть. Смерть, якщо ми говоримо про смерть Ісуса Христа, то це також є двері для того, щоб увійти у воскресіння. Амінь. Тому, друзі, це насамперед ми маємо розуміти, що таке сила воскресіння. Це означає, слухайте уважно зараз, коли християнин стикається з чимось на землі, що є невиправним, неможливим, нереальним, він не має сказати, це неможливо. А що він має сказати? Є сила Духа Святого, яка здатна мертвого зробити живим. І якщо це можливо, то неможливе є можливим. Друзі, коли християнин усвідомлює силу Божу, яка зійшла разом на нього разом із Духом Святим, ми маємо усвідомити, немає нічого неможливого. І я хочу вам сказати, є великий гріх для християнина. Це приниження. Я не знаю, як буде умалять. Це є приниження, друзі, приниження Бога і сили Божої, коли ми говоримо, це неможливо. Послухайте, якщо ви є той християнин, о, я хочу бути реалістом. Ви знаєте, я вважаю, в нашій церкві найбільший реаліст – це я. Це я завжди кажу, ну, давайте будемо думати. Але, коли я думаю, це не означає, що я не вірю, а це означає, що я вірю, але я намагаюся знайти, як саме це можна зробити. Послухайте, ти можеш це зробити. Чому? Тому що є сила воскресіння. Сила воскресіння, друзі, це... Дана вона зійшла на нас разом із Духом Святим для того, щоб ми знали, що тепер неможливе є можливим. Хтось каже, пастор, та я вже молюсь 5 років за цю людину, та я вже 12 років, та я вже 24 роки молюсь, я не вірю, що щось відбудеться. Хочу сказати, ти забув про силу воскресіння. Силу воскресіння. Скажіть мені, будь ласка, коли Лазар був у гробі вже третій або четвертий день, і Ісус прийшов, коли він каже, відваліть камінь від гроба, що відповіли йому люди, які там оточували його в той мить? Вони кажуть, це неможливо. Він вже смердить. Як? Що? Навіщо? Там вже безповоротньо. Там вже людина, яка безповоротня, мертва. Але що каже Христос? Сповнений, до речі, Духа Святого. Він каже, відійдіть, відваліть цей камінь, відійдіть і побачите, що відбудеться. І він молиться і каже, Батько Небесний, я знав, що ти чуєш мене, я знав, що ти завжди чуєш мене, тому прошу тебе, що ми бачимо? Ми бачимо кінець історії, Лазар воскрес. Друзі, так само я хочу сказати, не принижуйте силу Духа Святого, бо через те, що вам здається, що щось є неможливим. Бо якщо ви вірите, що щось є неможливим, тоді вам... не варто вірити в те, що Христос воскрес із мертвих. Дивіться, що пише апостол Павло. Він каже, я знаю, що той, хто воскресив мого Господа Ісуса Христа із мертвих, що зробить? І мене він воскресить. І мене він воскресить. Знаєте, коли я дивлюсь на центр реабілітації, кажу, так вірно, Господь воскрешає людей. Так чи ні? Господь зцілює, друзі. Хвороба – це є смерть. А сила воскресіння – це є перемога над смертю. Розумієте, про що я зараз говорю? Тому сила, друзі, сила, яка зійшла на нас сьогодні, для того, щоб ми були свідками Божими, одна з її складових – це є сила воскресіння. Це є здатність християнина. Практичне, як примінення?
практичне застосування, друзі, цієї сили воскресіння. Християнин не має права говорити «неможливо». Він не має права говорити «я не можу». Він має сказати «я не знаю поки що як, але я буду це дізнаватись, я піду, я буду молитись». Послухайте, християнин ніколи не скаже, що це неможливо, бо тоді він унеможливлює воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Змінюємось, друзі. Ми маємо змінюватись. Для Бога немає нічого неможливого. Амінь. Амінь. Друга складова цієї сили, сила Божа, яка він обіцяв, він сказав, як ви приймете Духа Святого, щоб бути мені свідками, за вас зійде сила. Друга складова, друзі, це є сила благодаті. Давайте прочитаємо. Євангеліє від Іоанна, 1 розділ, 16 вірш. А з Його, тобто Христа, з Його повноти ми одержали всі, а того благодать, а то благодать на благодать. Друзі, Христос є повнота всього. Що робить Христос? Що відбулося, коли прийшов Христос на землю? Друзі, коли прийшов Христос на землю, це був вияв доброї волі Небесного Батька. Тобто він сказав, згідно послання до римлян, 3 розділ, 8 вірш, якщо я не помиляюсь, Біблія говорить, що всі ми згрішили і ми лишені, як буде? Позбавлені Божої благодаті. Ми позбавлені Божої присутності, ми позбавлені Божого спасіння, ми позбавлені. Ми не маємо на це права. Що відбулося, друзі, коли прийшов Христос? Він каже, я Батько Небесний, іншими словами, він говорить, друзі, я дивлюсь на всіх вас, і мені, я знаю, що за законом я маю всіх вас зараз вбити за ваші гріхи. Але він каже, є син мій, і він є безгрішним. Я дивлюсь зараз на вас крізь нього. Так само, друзі, відбулося, коли Христос воскрес із мертвих, він піднісся, він зараз знаходиться, Біблія говорить нам, праворуч від Небесного Батька, так само сьогодні Небесний Батько, він дивиться на нас з вами. Що таке благодать? Послухайте, деякі люди думають, що благодать – це повна така, вибачте за слово, халява. Тепер я можу робити все, що завгодно, і мені за це нічого не буде взагалі. Я грішу, ну і що? Все одно Господь простить. Ні, друзі, що таке є благодать? Послухайте, Біблія говорить нам дуже чітко і дуже, так знаєте, влучно. Благодать, вибачте, я не знаю, як це буде українською, там написано в російській так. Благодать – це є благодать для благовременної помощі. Тобто, благодать, друзі, це є допомога Божа в той час, коли ти розумієш, що твої сили, вони все, закінчилися. Хтось відчував колись, наприклад, можливо, ви молились за щось, можливо, ви приходили до Бога, можливо, ви боролись за щось, можливо, ви робили багато, а ви розумієте, нічого не відбувається. Хто був в такому випадку? Хто вже був? Так от, друзі, пам'ятаєте, перша сила воскресіння, але іноді, навіть розуміючи силу воскресіння, ти розумієш, що все, я не можу вже. Так ось, друзі, це момент, коли ми переходимо в інший режим, інший мод вмикаємо, режим Божої благодаті, коли ми кажемо, Господь, я вже не можу, але я знаю, що можеш ти. Я знаю, я довіряюсь. Ви знаєте, якось я спілкувався, я пам'ятаю, з однією сестрою у Христі. Ну, вона знайома, не з нашої церкви, я з нею спілкувався. І вона мені розказала історію. Ну, чесно вам кажу, там історія її сім'ї. Я її слухав, чесно, я просто плакав. Відверто кажучи, я плакав. І вона, знаєте, я розумію, що зараз вона очікує від мене якоїсь відповіді, а я їй кажу, послухай, я з своїм там якимось там інтелектом, розумінням, досвідом, я не знаю, що тобі відповісти, я не розумію, як вирішити твою проблему. Чесно кажучи, відверто так, я не хочу пересказувати, бо це дуже-дуже проблематично, але вона просто, щоб ви розуміли, людина прокидається і плаче, цілий день, чому? Вона вже в депресії, реально в депресії, все, вона вже звідти вийти не може, взагалі. Я кажу, яка в тебе радість? В неї єдина радість, знаєте, життя яка? Це її домашні тваринки. В неї є чоловік, в неї є діти, в неї є сім'я, друзі, все. А в неї єдина радість в житті – це тваринки. Я кажу, це, вибачте, якась діч. Це нереально, так не може бути. І знаєте що, коли я думаю, давай помолимось, я починаю молитися, і в молитві я відчуваю, Дух Святий приходить. От слухайте, чому оце режим благодаті Божої? І це є сила воскресіння. Тобто все, неможливо. Я молюсь, і Дух Святий мені нагадує одне місце із Біблії. Хто пам'ятає? Давид пише в одному з своїх псалмів. Ти дістав мене з тіністого болота. І ти поставив ноги мої, з глибокого рва. Ти поставив ноги мої на що? На скалу, на твердий камінь. Ти дав мені це.
я їй кажу, послухай, ти знаєш, в цьому житті я не знаю причин, які дали, я не знаю нічого, що могло б дати тобі, ну, підстави для того, щоб вірити, але є таке слово в Біблії. Я їй кажу, а ти можеш зараз прочитати це слово? Вона читає, я кажу, слухай, а ти можеш стати і повірити Богові не в те, що щось зміниться, а просто повірити і дякувати йому за це слово, тому що це слово, воно є. Вона каже, окей. І знаєте, я кажу, давай почни молитися. Вона почала кожного дня, на протязі тижня вона молилася згідно цього слова. Вона ставала на це слово. І наприкінці тижня ми з нею говоримо знову. Слухайте уважно, це дуже важливо. Я їй кажу, ну як? Вона посміхається, вона каже, слухайте, пастор, класно, дякую, алілуя, знаєте, така позитивна, все. А я ж реаліст, пам'ятаєте, сказав, що я один з найбільших реалістів. Я кажу, так а що змінилося? Бо я знаю, що багато з нас, ми таке ж запитання б запитали, правда? А що ж змінилося? Знаєте, що змінилося, друзі? Нічого. А нічого не змінилося. Так само з чоловіком, так само з дітьми, так само все в житті, так само. Але вона каже, в мене є надія тепер. Послухайте, друзі, благодать – це Божа допомога тоді, коли надії на допомогу немає. Якщо ти почитаєш сьогодні телеграм, стрічку новин, подивися телемарафон. Якщо в людей, друзі, депресія наступає, тому що багато речей, ми розуміємо, вони неможливі. Але коли ти зазираєш у Слово Боже, ти розумієш, що все ж таки відповідь є. Ви знаєте, є люди, які, на превеликий жаль, чесно кажучи вам, як людина, ну, реаліст, ще раз кажу, мені теж важко іноді вірити. Ну, я чесно, відвертий з вами. Мені теж іноді важко дуже вірити. Але, коли я читаю, коли починаєш молитися, тебе не наче Господь, він так повертає, він каже, стоп, я ще свого останнього слова не сказав. Ви знаєте, друзі, що перемога завжди буде за тим, хто говорить останнє слово. А останнє слово було, є і залишиться завжди за ким? За Богом. За тим, хто сказав перше слово. За Богом. Так от я хочу вам сказати, друзі, сила благодаті Божої – це є режим перемоги неможливого. Коли ти не віриш в це, але Господь в це вірить. Є деякі речі, в які ми маємо вірити, але ми не віримо. Але хочу вам сказати, друзі, в них вірить Бог. Тому треба просто взяти за нього, повірити, сказати, окей, Господь, я піду за тобою. Не тому, що я знаю, як це відбудеться, а я вірю і я йду за тобою, тому що ти в це віриш. Тому що ти ще не сказав свого останнього слова. Третя складова сили Божої, про яку ми говоримо, читаємо в цьому першому вірші, це сила святого життя. Давайте прочитаємо. І зодягнутися, Єфесянам 4:24, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Дивіться, зодягнутися в нового чоловіка, створеного взагалі абсолютно іншим. Я задам питання, хто з вас, друзі, після прийняття Христа Господом і Спасителем, хто з вас грішив? Ну, я не знаю, як ви, я точно робив це, вибачте. Я не кажу, що я нікого не грабував, я маю на увазі. Чи обманював? Інколи так бувало. Да. Ну, а що, як людина. Знаєте, є така лож для того, щоб брехня для того, щоб захистити себе. Хто розуміє, про що я говорю? Іноді ти так робиш, ну не тому, що ти хочеш робити, а ти підсвідомо так, хоп, і ти зробив, а потім такий, що ж я наробив? Я не говорю, що це правильно, я говорю, що іноді це може відбутися, відбуватися. Але що таке святе життя? Ми знаємо, що святість – це бути відокремленим від гріха для Бога. Тобто бути відокремленим для Нього. Як же жити святим життям? Друзі, для того Бог дає нам силу. Силу жити святим життям. Як можна жити святим життям? Дуже просто, друзі. Якщо ти зробив якийсь гріх, що треба зробити? Коли? Миттєво. Одразу. Якомога швидше. І друге, просто полишай цей гріх, іди. Якщо треба сповідатись, іди сповідайся. Якщо треба прийти, відкрити своє серце перед кимось, прийди і відкрий своє серце. Але роби це. І знаєте, хто дає силу це зробити, друзі? Дух Святий. А хто не дає нам цього робити? Інша сила.
Так от не треба приймати ту силу, бо ми прийняли силу Духа Святого. І ця сила, друзі, це є сила жити святим життям. Ти можеш жити святим життям. Сьогодні пастор Світлана говорила, хто пам'ятає, друзі, послухайте дуже уважно. Якщо я помилю, ну, якщо не так, вибачте, ну, але приблизно, я ж пам'ятаю теж. Вона сказала, що є багато, ну, є якась людина, можливо, тут або там десь, ви живете серед гріха, і ви не можете його полишити. І вас це не дає вам задоволення. Друзі, ось, Дух Святий, це є сила жити святим життям. Просто вірою бери і полишай це. Вірою бери, полишай це. Там нічого ловити, друзі. Нічого ловити взагалі. Ти нічого, слухайте, серед брехні, серед гріха ти ніколи нічого не збудуєш. Тому що гріх, слухайте уважно, скільки би поверхів ти вже не побудував, гріх руйнує фундамент. Ще раз кажу, скільки поверхів свого життя ти б не побудував вже, гріх, зрозумійте ще раз, почуйте мене зараз, гріх завжди руйнує фундамент. Чим більший шкаф, тим гучніше він. Ось, друзі. Тому треба будувати своє життя правильно. І для цього Бог дав нам силу Божу, силу жити святим життям. Ще одна складова. Далі, четверта складова, друзі, сили Божої, яку Дух Святий приніс в наше життя. Це сила служіння. Пам'ятаєте, я сказав, друзі, що благословіння, будь-яке благословіння, це є відповідальність також, правда? Так от, друзі, коли, пам'ятаєте, давайте не будемо повертатись, пам'ятаєте, він сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, що він далі каже? І будете моїми свідками. Пам'ятаєте, минулої суботи я говорю, що бути свідками – це відповідальність. Так от, він каже, я даю тобі силу і відповідальність разом із нею. Так от, сила служіння, друзі, це є одна з відповідальностей. Коли почалась війна, велика війна, я маю на увазі повномасштабна війна, 24 лютого 2022 року були, на превеликий жаль, були деякі служителі, які чкурнули з країни. Просто вони поїхали. Я зараз, послухайте уважно, я нікого не засуджую. Я не говорю, що вони не мали цього робити, або мали цього робити. Я ніколи нікого не засуджую, бо кожна людина, стикаючись з війною, друзі, в кого з вас був досвід війни до того, як почалась велика війна? Скажіть, будь ласка, в когось у вас був досвід війни? Як жити серед війни? Я маю на увазі повномасштабної, коли тебе загрожує смерть. Був чи ні? Тому, будь ласка, не засуджуйте нікого, бо ми не знаємо. І ті люди, вони не знали. Ну так людина себе повела. Наприклад, що роблять жінки дуже часто під час аварійних ситуаціях на дорозі? Іноді, не всі, але деякі, що роблять? І починають кричати. Що, яким чином це тобі допоможе на дорозі? Ніяк не допоможе. Але тому, що в неї немає цього досвіду, вона так реагує. З часом, друзі, з досвідом вона починає робити іншим також чином. Але це час, розумієте, це шлях. Так само ці люди, ще раз кажу, я не засуджую жодну людину, яка виїхала, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли, друзі, в ту мить кожна людина, кожен з нас, ми, я хочу вірити, що кожен з цих людей, вони стикнулися з дуже таким дуалістичним питанням. Їхати чи залишитись? Я не вірю, що жоден з цих людей, хто поїхав, він не задавав собі цього запитання. Ну, чесно кажучи, я не хочу навіть в це вірити. Я пам'ятаю, ми зустріли війну з дружиною, як зараз пам'ятаю, 24-го, зранку, ми були у Львові, Сережа Черкаш, вони були з нами, ми поїхали відпочивати просто, і там почалась війна. І я розумію, друзі, от, за 15 хвилин до 5 ранку, сирена, я стою на балконі, і одразу, знаєте, таке, починає рахувати, в тебе там щось починає рухатись, якийсь там двигун всередині твоєї голови, в серці, і я так, до кордону, 65 кілометрів, Краківець, так, треба швиденько заправити машину, так, доїхати, якщо зараз я вийду, ще заторів не буде, так, все прорахував, і знаєте, такі, це людина рахує, да? І ти такий, Господь, а де ти мене бачиш? І я стою на цьому балконі, зняв відео, прорахував все, і я такий, Господь, а що ти хочеш? Якщо ти християнин, ти маєш, перш ніж ти щось приймаєш якесь рішення, ти ж маєш молитися. Хтось так робить ще? Чи один я такий, старовір? Є ще старовіри, да? І ти починаєш молитися. І знаєте, Дух Святий, він дуже таке незвичне слово мені сказав. Ну, я його, чесно кажучи, я просив його їхати чи не їхати, тобто залишатися чи їхати зараз. Я розумію, що можна виїжджати зараз, кордони ще не закриті, все ок, все норм.
Але відчуваю, Дух Святий мені говорить, я хочу, щоб зараз, під час війни, люди, які будуть до тебе звертатися, щоб ти їм не відмовив, щоб ти їм не відповідав ні, і так далі, і так далі, і так далі. Я розумію, окей, ми маємо лишатися, я до дружини, ми починаємо спілкуватися, і так далі, і так далі. Ми залишаємось, далі йде свій сценарій. Так от, друзі, послухайте уважно. Кожен з нас, отримавши силу Духа Святого, ми отримуємо здатність і відповідальність нести служіння. Послухайте, найдепресивніші моменти в житті кожного християнина виникають саме тоді, коли ми, отримавши силу Духа Святого, припиняємо служити або не служимо. Пастор Іван, можна? Що ти кажеш завжди? Іди сюди низько. Що ти кажеш завжди про служіння? Можна російською мовою. Пам'ятаєш, ну, на біблійній школі ти казав, що людина, яка не, ну, єдиний індикатор – це служіння. Якщо ми не служимо, то… Ні, ну, служіння – це є фізичним проявом любові до Бога. Ну, ти завжди говорив, що якщо людина не служить, то вона не любить. Вона не любить. Ну якось ти говорив, ладно. Ну, може, не пам'ятаю. Да, ладно, вибачай. Якось він сказав так, і я пам'ятаю, такий, вау. І він завжди говорить, якщо ти не служиш, ну, послухайте, ти не зрозумів, що означає бути християнином. Бо, слухайте, коли Дух Святий приходить, він прийшов для того, щоб бути серед нас і служити. Син Божий прийшов на цю землю, щоб служити. Батько Небесний, він також служить нам, друзі. Вам не здається, що це не є правильним, коли християнин у відповідь каже, ну, дякую за все, а тепер кожен своїм шляхом. Ви знаєте, є такий афоризм, люблю афоризми, такі м'яткі фрази. Є один афоризм, який мені дуже подобається. Знаєте, є багато християн, які мислять приблизно так. Давай з'їдімо спочатку твоє, а потім кожен своє. Так само вони намагаються будувати свої відносини з Богом і з Духом Святим. Дух Святий, мені зараз потрібно це. Дух Святий, зійди. Дух Святий, спомни. Дух Святий, виріши. Дух Святий, зціли. Дух Святий. О, дякую, я пішов. Він каже, все. Тепер кожному своє. Послухайте, друзі, перше, що має відбутися, до речі, перше підтвердження, перше усвідомлення того, що Дух Святий дійсно сповнює твоє серце, послухайте уважно, це коли ти є небайдужим до проблем інших людей. Якщо тобі байдуже до проблем інших людей, тобі треба йти і просити про зустріч з Духом Святим. Якщо в тебе, Господь, я б служив, але зараз в мене, послухай уважно, в мене оце і оце, в мене немає часу на це. Послухайте, тобі треба йти знову в діяння, ну, дії 1.8 і знову казати, Дух Святий, для чого ти прийшов в моє життя? Друзі, сила Божа зійшла для того, щоб ти отримав разом із цією силою воскресіння, із цією силою благодаті, із цією силою, яка там ще третя, вибачте? Ні, це четверта. Ні. Сила святого життя, да, дивіться, силою воскресіння, силою благодаті, силою святого життя. Ми отримуємо все це, друзі, для того, щоб сила служити. Служити. Пам'ятаєте, як написано? Горе мені, якщо я не проповідую. Горе мені, якщо я не проповідую. Он говорить, іди, спасай взятих на смерть. Друзі, якщо ми цього не усвідомлюємо, що оце, друзі, взяти на смерть – це ті, хто очікує силу воскресіння. І коли ти отримаєш і ти рухаєшся в силі служіння, сила воскресіння починає працювати, Боже, через тебе. І люди починають чути благу звістку. І вони кажуть, я хочу відповідати на це. Ви мене чуєте зараз? Ще раз кажу, вели найвеличніші благословіння в цьому житті. Вони в собі містять завжди зворотній бік. Це є сила відповідальності. І це є сила служіння. І п'ята, друзі, це є сила перемагати. Можна, будь ласка, на п'яту, на роз'яснення. Перше Івана 4.4, перше посилання до Івана 4.4. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх більший, бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні в нас? Дух Святий. Біблія говорить, що тепер він в нас. І Біблія говорить нам, що він є більшим, саме тому ми перемагаємо. Послухайте, пам'ятаєте, це рік Божої перемоги. Я хочу сказати, якщо ти дійсно вірував, якщо дійсно в тобі живе Дух Святий, ти не маєш задовольнятися вироком про те, що ну нехай буде так. Ти маєш перемагати.
Навіть якщо ти переможений, ти маєш полишити завжди частинку свого життя для сили благодаті, для прояву сили благодаті Божої, яка завжди перемагає. Скажіть мені, будь ласка, друзі, читаючи всю Біблію, скажіть, будь ласка, коли Бог програв? Навіть коли Христос був на хресті, диявол вже казав: «Єс, я переміг», в ту саму мить він програв. Тому що Христос, коли помер на хресті, будучи праведним, правильно? Він переміг смерть. Ми знаємо про це. Так от, друзі, давайте ще раз повернемось, Дії 1.8. Ще раз повернемось. Давайте читати це місце із Біблії, Дії 1.8. «І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете мені свідками в Єрусалимі». Дії 1.8. Дії 1.8. «І ви будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і навіть до краю землі». Він каже, ви приймете силу. Ще раз хочу сказати, оця сила, про яку говорить тут Ісус, звертаючись до кожного з нас, звертаючись до своїх учнів, друзі, оце 5 складових, 5 частин сили, ну, 5 складових разом. Він пообіцяв їх, він пророкував, він дав їх нам. Ви розумієте це? Ще раз, давайте, друзі, сила воскресіння, сила благодаті, сила жити святим життям, сила служіння і сила перемагати. Друзі, оце все зійшло разом із Духом Святим на кожного з нас. І сьогодні воно є в тобі. Зрозумійте це, усвідомте це. Знаєте, я записав для себе, ну, таку річ, для кожного з нас записав таке. Сьогодні існує величезна потреба у християнах, які живуть та служать Богу в силі, в цій силі Духа. Є величезна потреба. Сьогодні світ навколо нас, він потребує саме цих християн, які були в силі Духа. Пам'ятаєте, апостол Павло, він каже, моя проповідь до вас, вона ніколи не була в словах мудрості, а вона завжди була в чому? В силі Духа. Багато віруючих, вони говорять, о, це мається на увазі, коли він піднімав руку, люди зцілювались. Послухайте, є деякі люди, ну, послухайте, не всі люди зцілилися, навіть за час життя апостола Павла. Деякі, вибачте, але вони при всій силі Духа Святого в ньому, вони померли, померли. Деякі люди, на жаль, вони померли, коли Христос проповідував. Але, що таке сила Духа Святого? Хочете, я вам скажу, дам найвірніший прояв сили Духа Святого. Коли апостол Павло прийшов до Афін, і він побачив, що це місто, воно сповнене ідолів, знаєте, що він сказав? Його серце, воно, як сказати, возмутилось, збентежилось. Він сказав, я не можу цього терпіти, так не має бути. Він сказав, я не можу сидіти і просто нічого не робити. Якщо християнин, коли він стикається з цим світом, він просто, в нього нічого не відгукується в тебе в серці, друзі, це є проблема. Саме тому сьогодні світ потребує християн, які живуть в силі Духа. На превеликий жаль, сьогодні багато християн, вони живуть в силі Духа, знаєте тільки як? Господи, мені б це зарплату підняти на 2000. Було б так круто, було б непогано, до речі. Господи, оте, якби ж ти дав мені наречену, ото б я служив тобі. Ой, я б служив тобі. Послухайте, кого ми обманюємо? Якщо б Господь дав тобі сьогодні наречену, і ти не служиш Богові, коли ти отримаєш наречену, ти будеш ще менше мати бажання служити йому. Бо тобі треба ще буде служити їй. А якщо ти не звик служити Богові до того, як ти отримав наречену, вибачте, в мене є дуже великий сумнів, що такий хлопець буде служити своїй дружині. Величезний сумнів. Тому, друзі, сьогодні світ потребує саме таких християн. Хтось хоче сказати на це амінь? Амінь. Давайте відкриємо, будь ласка, перше послання до Солунян. Перший розділ, 5-6 вірші. Бо наша Євангелія, дивіться, наша Євангелія. Що таке наша Євангелія? Це свідчення, це прояв. Прояв Євангелія Божого. Але він каже, не Євангеліє Христове вже, а він каже, наше Євангеліє. Тобто Євангеліє дій апостолів, яке продовжилось через наше життя, через твоє, через моє, через життя апостола Павла, через життя апостола Петра, через життя, я не знаю кого, Марка, через життя всіх людей, про яких ми читаємо. Він каже, наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі і в Дусі Святому. Ви знаєте, друзі, що таке прояв сили Духа Святого? Коли апостола Павла, де його там побили? Як це місто називається? Ні, його побили. Дамаск. І коли його в Дамаску побили і викинули на сміттярник, він очухався і знаєте, що зробив?
Хочу вам сказати, в силі Духа Святого він повернувся. Сила Воскресіння воскресила його. Сила благодаті дала йому силу перемогти ці рани. І сила служіння потягнула його знову в Дамаск. Послухайте, друзі, ось що таке сила Духа Святого. Ой, я вже не можу, я вже втомився. Все, я вже нічого не хочу. Мені вже нічого не хочеться. Звертайся до Духа Святого. Ось чому він був даний тобі. Послухайте, друзі, християнин має бути сильним, але не сам по собі. Я сильний, бо Дух Святий, який в мені, він є сильний. Так чи ні? Євангелія наша не була для вас тільки у слові, а й у силі в Дусі Святим. І з великим упевненням, як знаєте, ми були поміж вами для вас. Восьмий вірш. І ви стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши великому утискові і з радістю Духа Святого. Послухайте, друзі, вони знаходились в великому утиску. Всі ці люди, вони були в проблемах, але в силі Духа Святого, бувши сповнені з силою Духа Святого, апостоли продовжували служити. І що вони отримали? Вони отримали цю перемогу. Ви стали наслідувачем нам. Ви знаєте, як багато людей, друзі, здаються, на превеликий жаль, здаються за буквально 1 міліметр до своєї перемоги. Всі бачили, мабуть, в Фейсбуці чи десь що там в інтернеті, бачили цю людину, яка там копає, і там показує, що залишилось, ну ось трошки, ось стільки залишилось до цих скарбів, і людина розвертається і каже, все, я більше не можу. Так от я хочу вам сказати, друзі, нам була дана сила Духа Святого, саме для того, щоб ніколи не здаватися. Ви знаєте, є така видатна промова Уінстона Черчилля, це був прем'єр-міністр Великобританії під час Другої світової війни. І був такий дуже темний час для Великобританії, коли німецько-фашистські війська, Гітлер, він сказав, ми будемо бомбардувати Великобританію, ми хочемо стерти її всю, слухайте уважно, всю Великобританію стерти з лиця землі. І вони робили це. Вони дійсно робили це. У Великобританії не було своїх літаків. Тільки згодом, десь за кілька місяців, Америка надала своїх льотчиків. Туди прилетіли літаки. Знаєте, що вони зробили? Щоб Америка не допомогла Великобританії, німецькі фашистські війська, вони вивели підводні човни, з яких вони, тоді ще не було сверхзвукових літаків. Тому літаки везли на кораблях, і вони топили ці кораблі. Не могли дістатися ані літаки, ані льотчики. Вони не могли дістатися до Великої Британії. І вони просто, утюжили вдоль і поперек всю Великобританію. І Уінстон Черчилль в самий темний час, він промовляє свою саму найвидатнішу промову. Він каже, слухайте уважно, ніколи не здавайтесь. Це була людина, яка кожного дня вона випивала по одній або дві пляшці віскі. І не було жодної миті, щоб вона не палила сигару. Він завжди це робив. Так в мене тепер запитання, друзі. Коль ми паче нам? Тим, яким отримали силу Духа Святого, друзі. Якщо ця людина каже, ніколи не здавайтесь, в мене питання, чого ви здаєтесь? Чому ми здаємось, друзі? Чому ми, маючи силу Духа Святого, маємо ніколи не здаватись? Але, знаєте, починається, ми такі, ви знаєте, я вже 3 дні помолився, мабуть, це не Божа воля, мабуть, я звалюсь, друзі, звідси. Хто тобі сказав? Слухайте, твоя роль ще не закінчилася. Твоя відповідальність ще не закінчилися. Я зараз не говорю про Україну. Я говорю зараз, друзі, про твою сім'ю. Я говорю зараз про твоїх сусідів в під'їзді. Я говорю зараз, друзі, про кожну людину. Про кожну людину, яка сьогодні, навіть, можливо, вона є твій ворог. Сьогодні Бог, друзі, він говорить про кожного з людей, які оточують нас. Хтось хоче сказати на це амінь? Друзі, ви дуже рано здалися. Я зараз чую, просто відчуваю Дух Святий, кому зараз ви говорите. Ви дуже рано здалися. Ви ще навіть не запросили силу Духа Святого. Ви ще навіть не скористалися цією силою воскресіння. Ви не скористалися силою благодаті. Ви не скористалися ще силою жити святим життям. Ви не скористалися ще силою служіння. Ви ще не скористалися, друзі, силою перемоги. Ви ще не скористалися цією силою. Бог сьогодні, він хоче це робити. Амінь? Амінь. І так, швидка відповідь, друзі. Швидка відповідь.
Як саме християнину жити в цій силі? Як саме навчитись християнину жити в цій силі? І так, друзі, благодать Господа нашого, пам'ятаєте, часто дуже наприкінці зібрань в церквах, і ми колись говорили, може, не знаю, я думаю, після війни ми продовжимо це говорити, я думаю, що це дуже потужна промова, тому що я відчуваю, що ми до кінця не розуміємо, для нас це стала така традиція, вибачте. Так от, давайте прочитаємо. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, тобто присутність, спілкування, єднання з Духом Святим, нехай буде зо всіма вами. Амінь. Друзі, це є послання апостола Павла. Слухайте уважно, це є послання апостола, який розумів, що він жив, ви розумієте, він жив серед неможливого. Ще раз, апостол Павло жив серед неможливого. Що йому допомагало? Я вірю, друзі, і бачу, що саме це. І так, перша річ, друзі, яка допомагає нам, яка дає нам дійсно жити в цій силі, перша – це любов Небесного Батька. Любов Небесного Батька, яка наповнює нас і огортає. Ви знаєте, що робить любов? Любов Небесного Батька – це як анестезія. Анестезія, яка відключає тебе від болю цього життя. Вона просто наповнює і вона огортає тебе. Вона дарує тобі все. Абсолютно все. Ви знаєте, багато людей, коли приходимо ми до Христа, в нас є проблема. Ми приходимо через певні негаразди в нашому житті. Так чи ні? Є багато людей, які приходять, вони кажуть, я не знаю, вибачте, отвержений, як буде? Ну, розумієте, да? Вони приходять, вони кажуть, я був отвержений, все моє життя, ніхто мене не любив, ніхто до мене не ставився нормально, і так далі, і так далі, і так далі, і тому подібне. З дуже низькою самооцінкою. Друзі, скажіть, будь ласка, чим відповідає Господь? Він відповідає любов'ю Небесного Батька. Він каже, слухай, тебе твій батько не любив, тебе твоя мати ненавиділа, окей, але я тебе тепер люблю. Скажіть, будь ласка, як нас любить Небесний Батько? Він віддав свого єдиного сина, ось настільки він тебе любить. Він віддав на смерть свого єдиного сина, він любить тебе настільки. І ця любов має тебе наповнити, вона має тебе наповнити і переповнити, вона має огорнути тебе. Що це дарує, друзі? Це дарує нам прийняття істини Божої, і це дає нам життя в праведності Божій. Ви знаєте, диявол завжди приходить, і він тобі нагадуватиме, ти ніякий, ти ні на що не здатний, ти ні на що не гідний, ти ніхто абсолютно. Знаєте, що нагадаєте йому? Що його очікує пекло. А ти тепер улюблений Божий син або улюблена Божа дочка. І це має наповнювати твоє серце. Хтось хоче сказати на це амінь? Ось саме так, друзі, апостол Павло вставав, слухайте уважно, його побили. Сергій Борисович, біги сюди, швиденько, бо заснеш зараз, щоб ти не заснув. Послухайте уважно. Приходить він, апостол Павло, приходить в Дамаск. І в Дамаску йому... Дух в нокаут. Упав. Ну, впади. Один. Він знову встає. Знову встає. Тільки встав. Дух. Знову впав. Знову встає. Йому знову. Бух. Він ще не встав. Знову впав. І дивіться. Слухайте уважно. Всі дивляться і кажуть, та він вже помер. Здох. Нормально. Беруть його, відносять його. Ви уявіть, що я відношу його. Відносять його і кажуть, на сміттярник його кидаємо. Падай. Пади, будь ласка. І вони кажуть, все, він помер. І знаєте, Дамас таки ходить. А що відбувається з ним? Сила Божа у вигляді любові Небесного Батька приходить до нього, піднімає його знову. І от слухайте, уважно зараз, послухайте мене всі, хто колись страждав від низької самооцінки, або вас отвергали, ви були отвержені і так далі. Послухайте уважно. В цю мить, я переконаний глибоко, як у абсолютно адекватної людини, в нього було серце, яке сповнене ненавистю до кого? До людей в Дамаску, які його побили. Це нормально, друзі. Це логічна реакція. Але любов Божа настільки сповнює його серце, що він повертається і куди він йде? Знову в Дамаск. А я тут такий... Дивлюсь, тут всі костяшки збиті вже. У мене вже сили немає його бити. Я підходжу, говорю, ти нормальний? А він каже, Бог тебе любить. І я кажу, слухай, я б тебе вдарив, але вже не можу. Що ти там говорив про свого Небесного Батька? Розумієте, друзі, наскільки любов Божа вона може сповнювати людину? Ну, розумієте? Колись, хто читав книгу, книга така була «Хрест і ніж»?
Про Девіда Вілкерсона. Пам'ятаєте, там була мить, коли Нікі Круз, той главарь банди, він підходить до нього так з ножем, він каже: «Я зараз розріжу тебе на тисячі, на десятки тисяч шматків. Я поріжу тебе». Що він відповідає йому? Він каже: «Навіть якщо ти поріжеш мене на 10 тисяч шматків, кожен з цих маленьких шматочків буде тебе любити». В нього падає ніж, і він каже: «Я не розумію цю людину». Він говорить: «Я тебе вбити хочу, а ти мене говориш, що ти будеш мене любити». Як це можливо? Коли, друзі, любов Небесного Батька, вона наповнює, вона переповнює, вона огортає тебе. Друзі, ось як жити в силі Божій, ви розумієте? Я ненавиджу корупцію в цій країні, я ненавиджу корупціонерів в цій країні. І знаєте, що я через це я роблю? Я молюсь за них. Чи вони заслуговують на це? Чи вони заслуговують на це? Ні, друзі. Через них вмирають люди без бронежилетів на передовій. Через них вмирають через нестачу дронів. Але якщо любов Батька Небесного огортає тебе, що ти будеш робити? Прийдеш в Дамаск всім набіть рожу? Ні. Отак, друзі. Дякую, друже мій. Ви розумієте, друзі? Друге, як жити ще в любові, як жити в цій силі? Друга, друзі, річ. Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Благодать Христа, друзі, це зцілююча та спрямовуюча тебе сила, частина. Що вона робить? Дивіться. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа. Що вона робить? Вона дарує тобі усвідомлення твого усиновлення. Біблія говорить нам, що в Христі ми всі тепер сини та дочки Божі. Правильно чи ні? Якщо є Христос, якщо я приймаю Його, друзі, я приймаю той факт, що Він мене усиновив. До речі, Христос прийшов в цей світ для того, щоб я міг бути усиновленим. Амінь. І друга річ – це життя у прощенні. Послухайте, друзі, Біблія говорить нам, Ісус, коли молився, Отче наш, що Він каже? І прости нам борги наші, так само. Життя у прощенні, друзі, це коли ти приймаєш прощення і ти даруєш прощення. Скажіть, будь ласка, хто колись з вас не міг простити когось? Було таке у вас? От не могли простити і все. Було таке? Як вам жилось з тим непрощенням? Чому ми прощаємо? Слухайте, ми прощаємо, пастор Іван і пастор Віталій, йдіть сюди швиденько. Ось уявіть собі, наприклад, пастор Віталій зробив мені щось погане. І я, стривай поки, і я його, цілком зрозуміло, що я його ненавиджу. Це нормальна абсолютна реакція. Людина зробила мені погано. Чому я? О, ви християни, ви такі добрі. Чесно, я не добрий, друзі. Ой, не добрий я, чесно. Ну, не добрий я. Мені хочеться одразу бум. Але є Христос, який, Біблія говорить, помер за нас. Зробив так, як помер. Послухайте, що дарує нам сила Ісуса Христа? Що дарує благодать Христа? Я дивлюсь тепер в той бік, в бік мого образника. Дивіться, я дивлюсь. Пастор Віталій, можеш сісти? Присядь там, ззаді, позаду. Дивіться, я дивлюсь в той бік і бачу я кого? Ісуса Христа, у якого тут корона, терновий вінець, кров хлеще. Він розчавлений, абсолютно розірваний. Кров! І він каже мені, промовляє мені, чи недостатньо тобі цього? Для чого він промовляє мені ці слова? Щоб я міг ту людину через нього простити. Пастор Віталій, йди, обніми його, обніми ззаді. Дивіться, обіймаючи цю людину, коли говорю, я тебе прощаю, спочатку я обіймаю кого? Христа. Дякую. Отак має відбуватися, зрозумійте, люди. І це є сила. Амінь? Чи це не є сила? Ось в цьому є твоя сила. І третє, далі написано, і причастя. Давайте прочитаємо. 1 Коринтян, 12 розділ, 3 вірш. Тому-то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса, там і так далі. Тобто ніхто не скаже поганого про Ісуса. Друзі, коли в тебе є Дух Святий, Він завжди тебе надихає і Він допомагає тобі жити. І ти ніколи не будеш скаржитися, ти ніколи не будеш казати, да де той Бог, яким, навіщо Він мені треба, в мене і це. Дивіться, друзі, що допомагає нам це робити? Яке спілкування Духа Святого сьогодні доступне для нас? Перше,
палке прославлення та вміння глибоко поклонятись Богові. Хто сьогодні відчув присутність Духа Святого на прославленні, поклонінні? Друзі, кожного разу, як ми прославляємо Бога і глибоко поклоняємось Йому, я дуже вірю, що в цьому місяці ми почуємо проповідь, друзі, про як навчитися глибоко поклонятися, як навчитися спілкуванню з Духом Святим в прославленні і поклонінні, друзі. Я вірю, що саме це сьогодні, цей секрет, він потрібен кожному з нас. Це ще раз кажу, палке прославлення та вміння глибоко поклонятись. Друге, щира та усвідомлена молитва. Ви знаєте, є багато людей, які, я пам'ятаю, як я прийшов спочатку, я казав, ну, я завжди запитував, як прийшов тільки в церкву, я запитував, а як правильно молитись? Вони кажуть, ну, молись від серця. Я кажу, а це як? Це як? Ну, як це молитися від серця? Як? Послухайте, знаєте, що таке щира молитва? Це коли ти спочатку всередині, ти говориш Богові те, що ти дійсно відчуваєш, те, що є в твоєму серці. А потім ти об'єднуєш це із Духом Святим, із Словом Божим, і оце є усвідомлена молитва, друзі. Коли ми молимось, знаєте, я вам наведу приклад усвідомленої щирої молитви. Ісус Христос молиться в Гефсиманському саду. Господи, нехай пройде мене, нехай повз мене пройде чаша сія. Але усвідомлено він каже, але не так, як я хочу, а як ти, нехай буде. Друзі, оце є щира і усвідомлена молитва. Кожен християнин, друзі, ми маємо молитися. Ми не маємо молитися правильними молитвами. Ми маємо молитися молитвами, друзі, які спрямовують наші серця від горя та болю, вони спрямовують до Бога і Його правди, і Його любові. Амінь. І третє, друзі, це служіння Богу в дарах Духа Святого. Ми будемо говорити про це. Знову Бог повертає, бачите, нас до служіння. Послухайте, неможливо уявити собі взаємодію людини, християнина з Духом Святим, без того, щоб Дух Святий спонукав нас служити. Так чи ні? Ну, вибачте, якщо Дух Святий, ви вірите, що у вас, ще раз, хто вірить, що у вас є Дух Святий? Якщо ви вірите, що у вас є Дух Святий, і це не спонукає вас, ну, до служіння, друзі, у вас проблема. Або ви неслухняний людина, або Духа Святого у вас немає, бо Дух Святий завжди, він ніколи не дасть тобі пройти повз людини, яка сьогодні страждає. Так чи ні? Саме тому, друзі, у нас в церкві ми маємо стільки служінь, ми маємо стільки проєктів, ми починаємо нові проєкти. Знаєте, коли я пам'ятаю, Сергій Борисович прийшов, каже, пастор, ми можемо попасти в тубдиспансер ще у Чернігові. Я кажу, алілуя, слава Богу, підемо. Він каже, що? Я кажу, я не знаю, з чим. З чим? Я поки що не знаю. Але ми хочемо це робити. І Дух Святий, він завжди дарує перемогу. Амінь? Хто розуміє, що Дух Святий здатний дати там, де навіть нічого немає? Але якщо ти реагуєш на нього, а коли ти не реагуєш, коли він каже тобі, ти бачиш цю людину, допоможи їй зараз, ти кажеш, ну якби інші захотіли зі мною. Послухайте, тобі не треба ніхто для того, щоб бути слухняним Духу Святому. Амінь? Ніхто тобі не потрібен для цього. Потрібно лише ти, твоє бажання, твоє серце і твоє життя. Амінь? Так от, друзі, я хотів би ще раз, тема сьогоднішньої проповіді. Ви приймете силу. В мене є дуже просте запитання, риторичне запитання. Кожен запитайте його саме себе. Чи маєте ви сьогодні силу Духа Святого? Чи наповнені ви сьогодні силою Духа Святого? Дійсно. Друзі, над цим треба порозмірковувати, про це треба думати, мислити, і в цьому це треба практикувати потім. Давайте зараз схилимо наші голови, будемо молитися. Підготуйте, будь ласка, відео. Лена, підготуйте відео. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо сьогодні Тобі, Господь, за це служіння, за те, що Ти сьогодні поруч із нами, Боже. Дорогоцінний Господь. Ми чули Твоє Слово сьогодні, ми чули про силу Духа Святого, Господь. І я знаю і вірю, що ця сила Духа Святого сьогодні, вона так само сьогодні доступна для кожного з нас. Тому я прошу Тебе, дорогоцінний Боже, Ти сьогодні в цій силі Духа Святого сповнюй цією силою, сповни кожного з Твоїх дітей. Я прошу Тобі, Господь, коли ми будемо розмовляти сьогодні вночі про це, коли ми будемо розмірковувати про це, Дух Святий, Ти говори з нами в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.